Я вам хотів сказати коротенько дві речі. Перша. Є так написано: Господа Христа святіть у серцях ваших. Хай твоє серце, ти будеш тут сидіти, хай вона каже: слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Господа Христа святіть у серцях ваших. І, друзі, друге, я би бажав собі і вам такого Божого безцінного дару, який називається благоговіння. Написано, що як тінь недовго, так і недовго протримається перед Богом той, хто не благоговіє перед ним. Ви знаєте, що таке благоговіння? Це коли раб приходить перед лице царя. Він боїться лишній раз поворухнутися, бо він перед царем. Він боїться лишній раз встати, бо він перед царем. Він розуміє своє нічтожество перед величчю царя. Це благоговіння. Коли людина не має благоговіння, вона їсть цукерки в зібранні, щось там копошиться в сумці, щось там в телефоні набирає, жуйку жує, ногу через ногу закладає. Це все результат відсутності Божого благоговіння. Коли людина не має благоговіння, вона з Біблією поступає ходяк, Словом Божим, вона не уважна до того, що відбувається на цьому місці, бо вона не має благоговіння, вона ходить туди-сюди. Це все результат відсутності благоговіння. Коли людина має благоговіння, вона сидить, як мурашка тихенько, бо вона перед величчю великого царя. Вона не може собі дозволити нічого, бо вона знаходиться перед Господом. І я бажаю вам і собі благоговіння. Коли люди співають і вони мають благоговіння, вони плачуть. Коли люди не мають благоговіння, той самий спів, ну, вони пхають мікрофони в рот, ходять по сцені, щось хочуть показати, тому що благоговіння нема. І воно відчувається. Коли людина говорить з благоговінням, вона плаче, і зал плаче. Коли люди співають з благоговінням, вони плачуть, і зал плаче. Бо це благоговіння. Вроді така незначна річ, вона багато що вирішує. Собі і вам прошу Бога благоговіння. Ти коли благоговієш, ти не будеш шутки звідси розказувати. Ти будеш кожне слово зважувати на вазі, бо ти благоговієш перед Господом. Я вам цього бажаю.